Друзяки, всім вітання з українського Харкова. А ми вам продовжуємо власне показувати, що відбувається в місті. Другий місяць війни, другий місяць російської збройної агресії. Ми вам показуємо і харків'ян, і тих, хто до нас приїжджає. Зараз у нас чудовий гість в місті. Це журналіст Юрій Бутусов, який власне про війну знає все. Привіт. Я знаю, що хотів сказати, згадати, верніше. Пам'ятаєш, пару місяців тому ми з тобою дослідно пару місяців тому записали інтерв'ю. І ти розповідав про азербайджанську армію. Про те, як вона... І про українську армію. І про українську армію. Як вона модернізувалася, як вона готувалася до війни і які це дало результат. Власне, то минулорічна азербайджансько-вірменська війна. Та? І ми зараз бачимо, що знову там ніби Азербайджан пішов у наступ. Але було цікаво, як ти, власне, пояснював цю модернізацію, і принципи, і саму стратегію, що треба нарощувати технічну перевагу, що потрібні ці нові види озброєння, зокрема Байрактари. Та? І говорив, що це дуже важливо для України. Зараз ми місяць воюємо. Ти що можеш сказати про Збройні Сили України, про їхню модернізацію, про їхнє технічне оснащення? На жаль, ті оцінки, які я тоді давав, ну, в принципі, так зараз ми все це і бачимо, результати цього. Я багато разів перед війною говорив, що Україна має велику перевагу. Якщо казати вже в військовій сфері, то це в піхоті, тобто в кількості, якості, мотивації людей, які готові взяти зброю, особисто йти вперед. І українська армія, звичайно, має великий досвід, індивідуальний досвід 8 років війни. Звичайно, у Росії є значна технічна перевага, оскільки це країна, яка готувалася багато років до війни з усім світом. Накопичила великі запаси ракет різних видів, накопичила велику кількість літаків, гелікоптерів і має практику їхнього застосування. Тому, звичайно, що воювати нам в цих умовах важко. Але російський бліцкриг вже зірвано. Його зірвано, застосовані в тому числі та техніка, яка є в українській армії, вона використовується. І це дає результат навіть попри величезну технічну перевагу Російської Федерації. У нас працює головне, тобто мотивація людей. Все ж таки війну виграє армія, виграють люди, а не зброя. Зброя сама не залізо, так? Да, не залізо, а люди. Тому зараз ми це демонструємо всьому світу, як при тотальній технічній перевазі противника. Давати такі надзвичайно високі результати на полі боя завдяки мотивації, завдяки такому моральному піднесенню, дуже високому бойовому духу, якого, звичайно, противника немає. А після мені таку річ, я, знаєш, намагаюся, ну, дивлюся новини, дивлюся відео, яких дуже багато, не можу зрозуміти таку річ. Ти теж повторюєш, так само, як всі говорять про технічну перевагу росіян, що в них багато ракет, але разом з цим дивіться, є ця інформація про те, що в них там щось до 60% запусків ракет, вони не приходяться в цілі. Ми бачимо купу спаленої техніки, ми бачимо купу техніки, яка не працює. Тобто, чи є дійсно ця перевага, чи вона скоріше все-таки більш статистична, а не реальна? На жаль, перевага технічна, вона наявна, вона очевидна. Противник панує в повітрі, наносить удари, і ракети б'ють, в принципі, в будь-якій цілі, яка їм здається небезпечною. Тому ракет у них ще вистачить надовго, на це не треба сподіватися. Це інформація про те, що ракети не закінчуються, це, скоріше, не слід на це зважатися. Ну, знаєте, це... Багато є в інформаційному полі різних думок. Я не збираюсь під час такої тотальної війни обговорювати, розбирати якісь чиїсь судження. Я кажу свою особисту думку, те, що я бачу, що у противника є велика перевага фактично в усіх технічних засобах війни. Але українці набагато майстерніше, набагато мотивованіше чинять опір, навіть незважаючи на цю технічну перевагу. Ну і ми бачимо, що як противника непокоїть українська протиповітряна оборона, артилерія, танки, як вони намагаються вибити наше важке озброєння, і які докладають для цього зусилля. Тому перевага є, і з цим треба рахуватись. Це даність, з якою нам потрібно вміти, нам потрібно просто вчитися і для того, щоб своєю тактикою перебивати ворожу перевагу. І дуже в багатьох випадках наші воїни роблять
те, що за статистику, здавалось би, за математикою неможливо. Неможливо, mm-hmm. да? Коли перевага противника в деяких місцях, в деяких випадках мала там, ну, була просто незрівнянна, вона була на порядок, ну, два mm-hmm. порядки, три порядки вище, ніж українських сил. Але коли у людей є воля, є майстерність, є мотивація, вони роблять неможливе. Ця війна – це якраз війна бойового духу проти заліза. Да? І ось ця війна показує, що все ж таки бойовий дух, все ж таки мотивація людей, великий досвід, все ж таки це зброя, яка сильніша за будь-яку технічну перевагу противника. Я знаю, що хотів тебе запитати, цікава твоя думка. Я вчора себе піймав на думці, що знаєш, що це, ну, мені здається, да, можливо, це не експертне якесь таке враження, що це, мабуть, перша післятанкова війна за останні 100 років. Тому що танки ніби є, але насправді ти ж подивися, вони як бляшанки, да, залізні, тобто їх палять. Да, тобто танки не дають аж такої переваги. Чи це складається враження, коли дивишся інтернет, а насправді не так? Війна – це не проста формула. Mm. Ми бачимо ці спалені колони, тому що в Україні є десятки тисяч людей, які готові йти на російські танки та техніку з автоматами та навіть пляшками з запальною сумішю. Якщо такої великої кількості людей нема, то цих би колон танків би там не стояло. Mm-hmm. Тому насправді танк, як і інші види бойової техніки, абсолютно не втратив свого місця на полі бою. Але, звичайно, Росія не може свою перевагу реалізувати, оскільки в наземних боях все ж таки українська піхота передусім, українські танки, українські танкісти, яких, можливо, немає таких сучасних машин, але які розуміють, що вони і чому роблять на полі бою, вони цю технічну перевагу ворога знищують. Тобто всі ці тисячі одиниць бойової техніки, а тільки на відео і фото ми вже можемо нарахувати сотні. Понад вже те, що на відео і фото підраховано, це понад 1800. І це тільки частина, це далеко не все. Бо далеко не всі одиниці бойової техніки, які кидають чи знищують, вдається ідентифікувати або сфотографувати та викласти в інтернет. Але те, що вже ідентифіковано і каталогізовано з точкою прив'язки, це вже понад 1800 одиниць бойової техніки, втрати росіян. Тобто це, звичайно, космічний рівень втрат, безперечно. Величезний. Тобто це мільярди доларів вже спалені в Україні, тільки цієї наземної техніки. Ще десятки літаків та гелікоптерів знищені. Тобто втрати Росії – це вже багато, багато мільярдів доларів. Я вже не кажу про там особовий склад. Тому, звичайно, місце насправді бронетехніки, воно залишається в повній мірі. Mm-hmm. Українські танкісти, є чимало прикладів, я сьогодні буду розповідати, до речі, писати про одного з наших героїв, танкістів якраз, які попри перевагу противника дуже майстерно використовують танки на полі бою, і значення танків не втрачено. Проблема просто в тому, ця війна показує, що стріжнем будь-якої реформи, будь-якої системи оборони має бути не просто взагалі кількість особового складу, який записують, або кількість техніки. Головне – боєздатність. А от що таке боєздатність? В радянських статутах ви про це не почитаєте. Це не записана формула боєздатності. Що вона складається? Вона складається багато в чому з самостійного мислення. Україна сама по собі, при тому, що ми абсолютно не впорядковані як держава, ми погано організовані, в нас немає забезпечення. Ми поступаємо з російської армії, в принципі, в усіх компонентах, якщо дивитися на технічні параметри. Техніка, забезпечення, сучасність, обладнання, кількість, там, панування в повітрі, ракети, все. Якщо подивитися, в нас всього менше,
І всього гірше у нас єдине в чому, в принципі, є єдиний вид озброєння, якого немає у Росії, це Байрактар, безпілотник великий, да? З американо-канадською прицільною станцією, про яку ми говорили, VSCAM X-15 фірми L3 Harris. Да? Це та перевага, якої в Росії нема. Але це тільки один вид озброєння з величезної номенклатури, з тисяч одиниць. Тому, здавалося б, Шансів жодних, що дивитися на співвідношення. Але фактично все це абсолютно не так. Бо у українців є самостійне мислення, є демократичне суспільство, де є критичне ставлення до всього, до керівництва, до начальства, до самого себе. І у людей є здатність до самостійних рішень. Натівська система якраз передбачає децентралізоване управління. Ось в цю війну, те, що робить Україна, у нас немає технічно натівських систем управління, але у нас є розуміння у людей, воля чинити самостійно, не чекаючи наказів. От той досвід 14-го року, який пережила вся країна, коли всі казали, ну чому вони не стріляють, чому у Криму не стріляють? Ну всі ж розуміють, що це захоплення, який наказ вони чекають. Так ось, в 22-му році ніхто не чекає наказів з Києва. Вже нема такого, що хтось каже, нам не дали наказ, і ми не стріляли. Все, тепер такого нема, ніхто не кидається. Дійсно, в багатьох місцях наказів не було. Але ми не чуємо, що хтось там звинувачує, нам Зеленський не надіслав письмовий, не підписав письмовий наказ, ми вирішили не стріляти по росіянах. А навпаки, численні випадки, коли люди взагалі залишаються самостійними, навіть зброю не отримують, але ж самі її десь шукають, бігають за воєнкомом, чи їдять на якісь склади, шукають військові частини, кажуть, дайте нам зброю, і не благають, а якщо десь бачать, то самі її беруть і йдуть в бій. Тобто це абсолютно інший феномен самостійного мислення, ініціативних дій на всіх рівнях. І, звичайно, досвід війни. Бо Україна важко пережила цей досвід. Ці 8 років, які в нас були, вони нас фактично рятують зараз. Вони, ну, ця війна продовжується 8 років. Так, просто так. Росія до цієї війни, там, зробивши маленьку війну на Донбасі, вона почала готуватися до великої. А Україна, як держава, до великої війни не готувалася. Вона готувалася до миру. Тривалих усіх, такого тривалого, такого хиткого, ні миру, ні війни. Але індивідуально багато людей отримали свій досвід. І вони пішли з армії, їх нема в армії. І в нас сталося так, що ті резервісти, багато резервних підрозділів, більшість людей в них не мають ніякої підготовки. Вони не стріляли навіть. Але вони йдуть в бій, вони виконують накази, долають стреси. І навіть коли інколи відступають під вогнем, коли вони незвичні до того, що відбулося, не можуть зорієнтуватися, немає такого, як в 2014 році, нас зрадили і біжуть в тил, шукають когось, хто їх вислухає, розповідають журналістам, ну так, розповідають журналістам, але все це без розголосу, збираються і повертаються, йдуть знову, і долають свої страхи, стають професійними бійцями. І велика кількість в резерві людей, яких був досвід, які провели в армії рік чи два, зрозуміли, що в таких умовах краще бути на цивільному житті. Але коли вони побачили, що зараз буде агресія, вони підготувалися, пішли, стали в стрій, вони воюють, вони вмотивовані, якісні люди. І дуже багато таких стало зараз професіоналів війни. Тому що якщо в 2014 році доброволець, резервіст. Це було як, ну, такий синонім, ну, такий просто повний доброволь, така добровольчість, яка не має своєї якоїсь фахового стрижня. Волонтерство. Це волонтерство зі зброєю, фактично. Зараз, коли йдуть вже резервісти на фронт, то в кожному підрозділі є хоча б одна людина, яка колись вже була на фронті, яка це розуміє. Якою тримаються люди, яка розуміє, що вона робить на полі бою, яка додає впевненості всім, яка вміє фахово воювати. Таких людей, можливо, не так багато, як ми хотіли.
Вони не готувалися до цієї війни, на жаль, так, як треба, в тому масштабі. Але такі люди є, і оці осередки опору, вони всюди. Тобто не можна десь сказати, що там щось погано. Так, да, є частини, в якихось є великі проблеми, виникали. Але на всіх рівнях ці проблеми долаються, і колективи знову посилюються, організовуються. І, в принципі, рівень боєздатності всіх українських частин на практиці виявився, насправді, якщо ми дивимося конкретні бойові епізоди, вищі за російською армією. І це саме тому, що ця звичка до самостійного мислення, ця пам'ять 2014 року, вона вже змушує армію діяти абсолютно інакше. В тебе нема зв'язку, нема команд, але люди роблять максимум. І вони відступають тільки, коли ну, вони вже дійсно тактично можливості нема вже триматись. Дійсно, там, втрати великі техніки, боєприпасів. Звичайно, тоді вони відходять. Але якщо є все, і тут вже нема такого, що все кидають, розбігаються. І кричать про зради. Да. Тобто, ні, звичайно, це живі люди воюють, всяке буває на війні. Але тепер всюди є такий стрижень, такий осередок людей, які кажуть, ні, ми відступати не будемо. Які намагаються при першій нагоді йти вперед. І от зараз під Харковом, як тільки ворога відбили атаки, і вже одразу на трьох напрямках йде наша контратака, вже наші наступають, вже росіяни відбиваються зі своєю технічною перевагою. Тобто це інша війна, тому що українське суспільство, передусім, переосмислило те, що воно відчуває. І найбільше вражає, коли мені телефонують, пишуть дружини загиблих воїнів. Вони не намагаються, це найбільше вражає, вони намагаються комусь кричати про свій біль. Вони діляться бідою, але вони усі роблять це з такою неймовірною гідністю. Вони кажуть, що вони розуміють, що їхні близькі віддали життя за справедливу справу, яка потрібна всім нам. І вони це роблять без сліз. Це найбільше, дійсно, найбільше враження і найважкіше враження. І це така мотивація, яка, на мій погляд, нікому не дозволить зробити крок назад. Те, що ми бачимо, це такий масовий героїзм, який і на фронті, і в тилу. І ну, зараз, знаєш, коли буваєш, коли зараз йдеш вперед і на передовій, всі знаходяться під ударом. Це вже не 14-й рік, де хтось їде вперед, а хтось решта, можливо... Решта, друга, третя лінія. Та... Друга, третя, тепер нема такого. Так. Якщо ти десь сидиш в якомусь штабі або на якійсь позиції, то до тебе прилетить ракета скоріше, ніж там на передову. Да? І ти розумієш, що коли йде повітряна тривога, всі люди на кілька секунд замирають, і кожен думає одне і те саме, що чи не летить сюди ракета до нас. І це часто буває. І кожного разу люди роблять маленьку паузу і продовжують роботу, бо інакше не можна. Ну так. Я, знаєш, на сам кінець хочу ще таку річ запитати. Те, що ти говориш, я з тобою абсолютно згоден, це емоційна складова і моральна складова, вона дуже важлива, етична складова, тому що ми воюємо на своїй землі, ми воюємо за свою країну, там ми ні на кого не нападали. Але суто математично, суто арифматично. Ти кілька разів вжив слово «резерв». А зараз ми бачимо, що минув цей перший шок, перша стадія, да, і зараз в Україні відбувається мобілізація, зараз формуються нові підрозділи та підтягуються нові сили. І росіяни намагаються знайти, поповнити побиті свої частини. В принципі, оцей час, який зараз минає, він на кого більше працює? На нас чи на них? Час працює, звичайно, на Україну. Тобто кожен день нашого спротиву – це можливість нашої мобілізації. Ми, на жаль, не провели мобілізацію перед війною. Тому ми її робимо під час війни. І у нас є, я писав це багато разів до війни, у нас велика чисельна перевага. Тобто чисельна кількість просто учасників бойових дій. Так. В Україні понад 450 тисяч. Це майже півмільйона. Да. Плюс діючі частини, тобто у нас, треба сказати, що у нас
261 тисяча була Збройні сили Міністерства оборони, 50 тисяч Нацгвардія, 40 тисяч прикордонні, прикордонна служба там. Поліція 140 тисяч. А зараз ще тероборона. Тероборона зараз вже вона зараз за 100 тисяч. Тобто, якщо скласти всі наші компоненти в нас зараз, тобто оперативні резерви, резервістів, які вже був досвід, все-все-все, це вже зараз на круг, я тобі хочу сказати, всі силові структури, це понад 800 тисяч осіб. Під мільйон. Зі зброєю, так? Да? Ми могли би більше. Просто нема зброї на них. Це вже навіть на цих зброї не вистачає, щоб всім дати те, що їм належно. А в Україні досі черги військкомати, і багатьох людях приходять, їм кажуть, приходьте в червні, приходьте в липні, вашої черги нема, ви ще не служили, або ви там не молодий, ви не в оперативному резерві, ви не підлягаєте, там, чи багато дітей, не треба поки що, йдіть потім. Тому зараз ми ще воюємо фактично добровольчими силами. Але навіть ті мобілізовані, кого беруть, це вже абсолютно інша ситуація. Тобто це, ну, кількість тих, хто намагається ухилитись, це вже дуже незначний відсоток. Такі люди є, але їх дуже небагато. Зараз люди йдуть, і вони розуміють, що їм треба долати нестачу всього. Ну так. Вони долають нестачу всього. Вся країна, не чекаючи, що хтось видасть, шукає через знайомих українців в усьому світі, на всіх континентах, витягають усі запаси будь-яких касок, тепловізорів, бронежилетів, дронів, все, прицілів, все. Вся планета працює на Україну. Є така річ. Да. Тому всі самі по собі, не чекаючи держави, шукають собі обладнання, екіпування. Ну і найбільше треба відмітити, що навіть багато випадків, коли резервісти йдуть на фронт, і є випадки, коли люди йдуть в атаку, в бій, навіть не маючи цього екіпування. Вони, можливо, могли б сказати, влаштувати скандал, сказати, ми не будемо. Я бачу особисто людей, які прямо з коліс заходять, і через годину вони вже йдуть в бій, і частина з них ніколи не стріляла. Але в них є надійні товариші, вони їм довіряють, вони намагаються повторювати їхні дії. Тобто це не таке, що беруть партію, кидають в топку війни. Да? Тобто йде самоорганізація, вона розумна. Командири підрозділів зважують, хто може, хто не може. І є випадки, коли люди йдуть в бій без бронежилетів, без касок, навіть без аптечок. Вони все одно йдуть, виконують завдання і намагаються виконати, зробити те, що вони можуть. Навіть в таких умовах. Це, звичайно, така мотивація, це вже народ воює. Це народна війна. Така визвольна. Мені здається, це дуже правильне, справедливе і важливе уточнення. Позначення, да, що це саме тому ми, так, да, коли ми вимірюємо кількість техніки, в кого, скільки танків, якого року випуску, ну, звичайно ж, тут порівняння недоречні. Да. За цією логікою ми б могли вже... Ця війна мала б вже закінчитися. Вона вже мала закінчитися. Могли Росії, так. Але така якість людей і такий бойовий дух, така жертовність. І не просто жертовність така сліпа, коли там самураї йдуть, ну, на кулемети, щоб загинути за імператора. Ні. Хто це люди, осмислення. Вони є осмислення, вони намагаються перемогти ворога, зробити все можливе для перемоги. Вони намагаються вижити і разом з тим стати ефективними в бою. Тому таке натхнення, такий інтелект, така воля, підтримка з усіх боків, це просто робить людину непереможною. Коли ти виходиш тут, в перші дні я приїхав під Харків, і ми виїхали тут на місце бою, там російськомовні села. Ну, так. Коли ти зустрічаєшся, ти виходиш з машини, люди просто бачать, що ти з військовими, на тобі військова форма. Вони підходять, і вони намагаються бути тобі корисним, чим тільки можуть. Завести тебе, дати тобі якісь речі, погодувати, заправити машину. Бути тобі корисним, позвонити до якихось там сусідів. Вони хочуть зробити все для твоєї перемоги. Бувають випадки просто неймовірні, коли людина дивиться, там було кілька випадків, коли люди керували вогонь просто по своєму будинку фактично. Виходили і казали, бийте сюди. Тому це неймовірна мотивація. І
це вже не просто солдат веде, йде в бій, тому що йому хтось дав наказ, і в нього є якась внутрішня мотивація. В нашій війні за незалежність, ти коли тільки їдеш на фронт, ти відчуваєш, що на тебе дивиться з надією вся країна. Вся країна тобі надає сили. І коли ти там, ти навколо тих людей, де ти не те, що мусиш долати свій страх. Твій страх просто перековується в таку незламну волю. Бо всім страшно, всі знають, може прилетіти. Нема безпечних місць. Те місце, яке тобі здається найбезпечнішим, можливо, навпаки, є пріоритетним у виборі точки удару. І противник на найгарячіших напрямах б'є дуже точно балістичними ракетами. Вони знищують будь-яке укриття. І в таких умовах люди розуміють, що ти тут серед товаришів. І успіх всіх, виживання всіх, перемога всіх залежить від тебе. Що ти тут робиш, наскільки ти корисний. Ну і мотивація, яку це робить, енергія, це треба тільки відчути, бути частиною цього. Але це, ну, наприклад, на мій погляд, це те щастя, яке нам випало в житті. Стати разом, плечем к плечу, щоб врятувати нас всіх. Розумію, що ти говориш. І дуже важливо, що ти говориш кілька разів, от, власне, згадав мотивацію, мотивованість української армії, українського народу. Мені здається, це і буде запорукою нашої перемоги. Дуже тобі дякую за цю розмову. Дякую, друзі.